Вже зараз вона українська письменниця, педагог і психолог. Але до цього часу пройшла непростий шлях пошуків свого покликання та життєвих випробувань. Знайомство із Тетяною Брукс відбулось у рамках зустрічі в проєкті культурного простору, що відбувається у затишку Смілянського міського парку культури та відпочинку. Пані Тетяна сама родом із Харківської області. Згодом вийшла заміж за американця і тривалий час проживала на Алясці. Там, власне, і відкрила в собі бажання самовиражатись через слово. Вона з тих авторів, що не писали з дитинства. Довго не бачила я одну свою подругу, а потім 20 років пройшло, і ми зустрілися. Як? А отак і отак, отак і отак. Вона: ой, Танька, божешки, тобі треба це все написати в книжці. Бо це так цікаво, це ж розумієш, що не всі ж на Аляску попадають, що не у всіх така доля така цікава. От, ну, я взяла і написала. Оце вона в мене російською десь був ось «Ангел мой». Ну, написала і написала, положила її, ну, бо... І було мені тоді 50 років. Аж 50 років. Я собі подумала, ну, що може написати людина в 50 років, яка не вчилася писати, яка взагалі не писала, яка робила зачіски, яка займалася з собаками, бо я деякий час була кінологом. В дитячому садочку працювала вихователем, методистом, тобто, ну, зовсім якось. От, 50 років. Цифра така, що багато людей вже взагалі на цьому ставлять якось таку крапочку. Та життя не давало майбутній письменниці закопати свій талант, показувало їй наступні стимули творити. Один із таких випадків став доленосним. Коли Тетяна працювала на Алясці у будинку престарілих, познайомилась там із цікавою старенькою жінкою, колишньою військовою. І бачу, на полці стоїть книга, написана, ну, великими-великими буквами написана «Нода Робертсон». І там корабль, прапор американський. А я їй кажу, що Нона, це книжка про вас? А вона каже, це моя книжка. Я кажу, ви її написали сама? А вона каже, так. А я кажу, а коли ж ви встигли? А вона каже, як на пенсію пішла. А кажу, а скільки ж вам тоді було? А вона каже, 70. Ну, і тут мені стало соромно. Я сказала, Тетяна Олександровна, в тебе ще є 20 років, як мінімум, до тих 70, що оця людина оце таке. Ну, і я вирішила тоді почати. Ну, ось і почала. Оце моя була перша спроба. От, зазвичай перша книга автора рідко буває такою успішною, але у мене вийшло саме так. Саме ця книжка була, і її видавництво «Іват» дуже круте, і вона була видана в Сполучених Штатах англійською мовою. Хоча вона була написана російською мовою і перекладена. От, дуже цікаво було працювати з Ребекою Гудріч, яка редагувала її. Саме співпраця з цією жінкою додала Тетяні Брукс віри в себе як в автора та сміливості писати свої наступні твори. Так у письменниці народилась трилогія. Почалася вона з другої книжки, з листа. Тобто я просто вирішила робити таку вправу, вчитися писати. Для цього кожен день треба щось написати. От кожен день, наприклад, 2000 знаків або 5000 там знаків, ну 5, мабуть, ні, ну хоча б 2000 знаків кожен день ти пишеш. Про будь-що, просто сідаєш, береш ручку чи комп'ютер і просто от набираєш. І чогось я от, я навіть, це було ще цікавіше, бо я тоді бліни жарила, пекла. От, тут бліни, а тут ідея. І я то блін перевертаю, то пишу. І написався в мене такий лист. Лист до Агати Крісті. Початок в мене вийшов інший, а це ця жінка, вона дійсно пропала,
І ось вони її знайшли аж тільки в кінці цієї книги. От, а отут саме початок «Душа – це перша». Історії з елементами детективу, написані пані Тетяною, високо оцінили і критики, і читачі. Ця книжка була бестселером на Амазоні, на Кінделі, електронна версія цієї книжки. Ці вже туди не попали, ну той, хто читає першу, звісно, цікаво, чим же все закінчиться. Ну а закінчиться теж зрозуміло. Значить, у всіх моїх книгах є детективна якась конфлікт. У всіх. «Ожеледиця», я її назвала детективом, але тут теж є життя, є у всіх моїх книгах є Сполучені Штати і Україна. Тому що мені здавалося завжди, і зараз я впевнена в цьому, жінкам особливо, їм цікаво, чим же ж ми відрізняємося і чому в чому ми однаковісінькі. От, так воно і є. Є те, що нас відрізняє, є те, що нас об'єднує. Ми такі самі, ми хочемо любити, ми хочемо мати сім'ю, ми хочемо ростити дітей. Ще поки невелике, але уже значне місце у творчості Тетяни Брукс посідає книжечка «Дитяча». Вона взяла знайому багатьом історію про собак, що допомагали рятувати дітей від дифтерії. Всі знають пса Болто, але ж виявляється, набагато більше у естафеті, яку долали собачі упряжки, зробив того. Всі, хто тримає собак, всі, хто знає цю історію, не з книжок, не з мультфільмів, всі дуже обурені тим, що пам'ятник у Нью-Йорку, на пам'ятнику стоїть Болто. Чи Балто, як, хто як називає. Як виявилось, була така собака Того, яка зробила найбільше для цих перегонів. Для цієї естафети. Перегони – це зараз перегони, а тоді це була просто естафета із 20 упряжок, 150 собачок було. От. І чому вона, я не буду вам розказувати, візьміть, почитайте книжечку. З історією про Того і Болту можна ознайомитися не лише в паперовому вигляді, є вже аудіо-варіант книги. Я запросила наших акторів нашого Черкаського драматичного театру, Тетяну Крижанівську, Михайла Кондратського, Максима Рижевола і Наталю Вігран. І вони озвучили, і знайшла людину, звукооператора, і ми зробили аудіокнижку. І коли я її послала в Абук, от вони зразу без сказали, Боже, так це так чудово, це так чудово. Вона, правда, виходила дуже важко і довго, то там знову хтось уходив, хтось мінявся, але сьогодні вона там. Там 30 хвилин часу. Послухайте. Наразі Тетяна Брукс вже є членом спілки письменників України та членом двох американських літературних організацій. Вважає себе інтернаціональним автором, адже пише трьома мовами – українською, російською і англійською. Наразі є й наставником в літературному проєкті «Чернетка», де навчають молодих підкорювачів слова. Що ви вважаєте своєю місією у цьому житті? От ви казали, навчаєте тепер письменництво. Ви теж вважаєте якоюсь своєю місією? Що ви хочете зробити? Думаю, що так. Так, думаю, що якраз це і є моя місія – розказати людям те, що знаю я, і, можливо, це їм допоможе десь в якихось питаннях, яких вони шукають відповідей. От, бо місія письменника взагалі – розважати, от, але в кожної розвазі, я думаю, є якесь зерно корисне для людини. Більш того, я вам скажу, що оця книжечка моя перша «Бережіть янголів своїх», вона зробила дві такі справи. По-перше, одна жіночка, яка її прочитала, і сказала, я теж так хочу. От, кажу, що ну тоді отак, отак, отак. Ви думаєте, що? Вона через рік виходила заміж за американця. І оце приїжджала в гості. Друга жіночка, вона живе в Італії, наша черкащанка.
От, в неї загинув син, і я просто вирішила їй надіслати, ну, щоб якось підтримати. А вона мені потім каже: ти знаєш, я прочитала твою книжку, і вона врятувала мене від багатьох нехороших дій і думок. Тож, ну, так, оце така місія. Це ви про читачів. А от ви кажете, що ви також виховуєте і майбутніх потенційних письменників. Ну, той, хто бере участь у ченеці, той, хто читає, багато читає, кому подобається те, що я пишу, те, що пишуть наші лектори ченетки, так, вони видаються потім, їм хочеться писати, вони вчаться і вони видаються. І цим щасливі. Думаю, що це теж така місія є. Після теплого відвертого спілкування пані Тетяна залишила свої автографи бажаючим придбати її книги. Цього дня зустріч у культурному просторі подарувала всім учасникам чергову порцію творчого збагачення.